Нещодавно ми тут трішечки робили корупцію і домовлялися за те, що з 5 по 10 грудня обов'язково має падати сніжок. Падає сніжок, но не в Києві, десь там на Західній Україні. Я знаю, що зараз ми будемо розбирати ці моменти, а саме будемо спілкуватися про клімат. Так, сьогодні Всесвітній день клімату, і сьогодні ми спробуємо розібратися, як змінився він в Україні. Можливо, навіть трішки захопимо світ, а в цьому питанні нам допоможе розібратися наш ранковий гість. Сергій Кіслов, начальник гідрометеорологічного центру. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаєш, ти сказала, що, можливо, захватимо світ. Досить так непогано звучить. Ну так, позитивно. Ми, в першу чергу, да, але, знаєте, підтримав таку і підняв тему все ж таки про сніг, який ми очікували, чекали. Нам сказали, що, в принципі, має бути, ми там подзвонимо хмаркам. Чому так сталося, що все змінилося? Бо зрозуміло, що за прогнозами, ну, хоч трішки мало було снігом бути. Добре, зараз поясню, але, по-перше, я хочу привітати вас і нас, і все наше суспільство і громадянство з Всемирним днем клімату. Дуже така важлива подія, трошки історії, значить, за ініціативою французьких і бельгійських екологічних організацій цей день був, так скажем, прийнят до уваги і його святкують весь світ. Але не тільки 8 грудня, весь цей тиждень пов'язаний з заходами, що стосується клімату, адаптації клімату і, так скажем, стратегії екологічної безпеки нашої держави і всього світу. Значить, що стосується сьогоднішньої кліматичної ситуації, синоптичної, правильно би сказати, ситуації по місту Києву. Так, я можу так сказати, що якщо десь були б мешкані там Ірпінь, Бровари, я думаю, що в цьому районі зараз, в даний час, йде сніг. От. Але вранці авіаційна метеорологічна станція аеропорту Жуляни починає з 6 ранку, вона, значить, давала, що дощ і ожелить. Угу. От, тобі ж замерзаючий дощ на поверхні землі. Поэтому прогноз синоптиків був так. По північу нашої міста Києва, столиці України, і Київської регіон області должен бути сніг з дощем. От, на протязі дня сьогодні ми також прогнозуємо так, температурний режим 0-1 на день. Тому очікуємо ще, що буде мокрий сніг. Так, угу. От, але для автолюбителів і, так скажемо, не тільки, я вважаю, що на кращий дощ, тому що якщо з вчорашнього дня оце йшов би сніг, от, у нас би на наших дорогах був би трафік джем. Ну, сьогодні такий трішечки скло був. Так, але, опять же, все стосується, коли мені питають, яка буде погода в місті Києві, це досить некоректно поставлене питання, і така буде некоректна, мабуть, відповідь. Але ми синоптики, я всім, так скажемо, нагадую, і вже стільки років в цій системі, є вже, так скажемо, свої ученики, от, прогноз погоди і прогнозування погоди, і як у нас зараз згідно стандартів НАДА гідрометеорологічна підтримка, це дипломатія. Причому дипломатія дуже така, як я кажу, полезію бритви. Значить, прогноз погоди має бути таким, якщо людина, що вона хоче услухати. Якщо буде дощ, буде, але трішки пізніше. Тобто тут треба з прогнозами гратися. Тому коли питають, яка буде погода в Києві, який район Києва, який час. Тобто тут дуже багато складових, які треба враховувати для відповіді цієї людини, яка цей прогноз потім застосовувати. Тому, допустимо, сьогодні, наприклад, в районі станції метро Лівобережжя ніякої ожеледиці і ожеледи не було. От. Але приїхав уже на Печерськ, я зрозумів, що так, да, дійсно, і коли мені мої, так скажемо, одногрупники по навчанню в університеті Шевченка, от, на циклі інтенсивної мовної підготовки, мені сьогодні вранці зрідонілись алярм, от, що робити, їхати машина чи ні, on the next, от, because on, в одному районі дістрикт буде ожили, в другому ні, тому лучше сказати, як говориться, худше. От, у нас так прийнято от, в прогнозах. Тому тут можна з прогнозом дуже треба бути обережним. От зараз іде тенденція те, що змінюється пори року. З чим це, можливо, пов'язано? Ну, можу так сказати. Немножко не то, що змінюється. Значить, остановлюсь, от, допустим, опять же, на прикладі даної ранкової ситуації.
10 років тому, вранці 8 грудня вмісто дощу сьогодні був сніг. Тому що ви можете, наприклад, і сьогоднішньої погоди, от, якщо перенестись на 10 років назад, тобто як змінився клімат, от, допустим, наприклад, для України за 10 років. От, тобто був сніг 10 років тому, а сьогодні йде дощ. От, значить, пари року не те, що змінилось, зміняється контраст. Якщо раніше у нас було чітко виражено зима, весна, літо, осінь, да? То зараз перехідні періоди, такі як весна, осінь, вони дуже скоротились. Нема такого поняття, як 3 місяці весни, 3 місяці осені. Допустимо, та ж весна може складатися, мабуть, 3 тижні, як у нас кажуть, із сапог в сандалі. Да? Угу. От, і наоборот. От. Теплий період збільшується кожен рік, і зараз він, допустимо, не 3 місяці, а складає десь в районі 120 днів. От, ну, на це є певні, як кажуть, objective and subjective reasons. Тобто причини об'єктивні і суб'єктивні причини, тому що є складові, як сонячна радіація, є складові, як нахил земної кулі відносно своєї осі, є, так скажемо, швидкість обертання земної кулі вокруг сонця, це все об'єктивно. Є суб'єктивні причини, які, кстати, в понеділок, на цьому тижні, я так розумію, це буде не останній івент. От, понеділок я був присутній на платформі Facebook, тому що мені було важливості на онлайн-мітінги. Під головуванням голови української кліматичної мережі був проведений онлайн-мітінг, от, де розглядалось питання стратегії національної екологічної безпеки і адаптації до змін клімату. Дуже таке корисне питання, яке сьогодні можна, скажімо, обсудити. Виступ був у мене дуже зацікавлений, тому що це мій, як кажуть, колега Вера Балабух виступала. Вона завідуюча відділом прикладної метеорології і кліматології Українського гідрометеорологічного інституту. Виступала вона, як говорить, вчений. От, з точки зрення науки, да, ми движемося в масштабах глобального, і є поняття макроклімата, меза і мікроклімата. Допустимо, для України, як поняття мезоклімата, движемося в понятті глобального потепління. Особливо Україна і особливо за останні десь 5 років. Ну, ми просто споглядаємо, що, як ви казали про грудень, раніше це було сніжно, зараз це, як кажуть, європейська зима, а потім, як уже в січні випадає сніг і морози, минулого року, пам'ятаю, був максимальний, мінус 21, і трішечки, наче, все збігається на березень. Місяць. Так, да. Так, ну, у мене є как би своя теорія, так як більше 30 років я працюю в системі гідрометеорологічного забезпечення, підтримки, але я оперативний працівник, тобто я більш склонен до оперативних прогнозів, короткочасних, середньої завчасності, а те, що прогнози розробляють, як Український інститут, як Український гідрометеоцентр, у них є прогнози збільшення завчасності. Поэтому, да, середня годова температура, яка є параметром глобального потепління, це середня годова температура. От, на Україні вона порівняння за останні 30 років збільшилась, за останні 100 років, тобі ж, якщо брати позаіндустріальний період, це 1850-1900 роки, от, вона збільшилась на 1 градус, 1,4 градуса. А в середньому по міру на 1 градус. Тобі ж на Україні йде більш швидкий процес глобального потепління. А чому це так? Чому це так? Мабуть, тут ще є, як кажуть, вплив оказують фактори, ті, що ми розташовані подальше від океанічних теплих течень, от, от полярних арктичних зон. От, ну, це чисто, так скажемо, особливості географічного розположення. Да. А взагалі, я всім хочу, так скажемо, нагадати, що ми живемо в дуже гарній кліматичній зоні. От, нам дуже всім пощастило. У нас немає таких жахливих, катастрофічних, стихійних і небезпечних метеорологічних явищ. Да, вони є, але наслідки тих явищ не такі катастрофічні, як ми можемо бачити торнадо в Америці, наводнення в Південно-Азіатському регіоні. От, тому нам всьому дуже пощастило. Але, є але, і на це але можна далі розповідати, я можу розказати, чому але.
Так, давайте трішечки про але, але потім перейдемо на але, позитив. Значить, треба мати на увазі, що на Україні, і, так скажемо, за системою Копена є сім, як би, присутні сім основних типів клімату і чотири природних, так скажемо, зони. Вот. І зона, яка зараз більш поширена на всій території України, займає десь 3/5 території, крім півдня. Це континентальна зона. У мене є деякі карти з собою взяв, можу вам показати, але я так можу словами сказати, що на кінець нашого століття, тобто на 2100 рік, ця зона буде зменшена до десь 15% від території нашої країни. І буде займати зона суха. Суха природна зона. Так, тобі ж ми вже маємо такі приклади, що на півдні України, в Херсонській, Ніколаївській областях є таке поняття, як випустелення території, тобто пустинної зони. От. Ну, мабуть, вона буде пристосовуватися до змін цього клімату. І, ну, не знаю, три урожаї збирати якийсь там. От. Ну, тобто, це наслідки для населення, мешканців, де будуть розташування, для агробізнесу. І тут витікає всього дуже багато понятій і, так як би казати, жахливих наслідків для нашого, так скажемо, суспільства. А як кліматичні умови зміняться завдяки індустріалізації України? Тобто те, що у нас є якась певна індустріалізація, там, наприклад, чорна металургія і тому подібне, впливає саме на кліматичну зону? Ну, так скажемо, оперативно, щоб так сразу не впливало, але вплив тільки може оказувати greenhouse gases, той же парниковий ефект. Но, так скажемо, колишнім СРСР не було таких технічних можливостей, щоб запобігти викиду, так скажемо, цих газів от, і роботи чорної металургії, індустріалізації країни. Зараз, значить, більш сучасні технології, от, ми знаємо, так, усім заводи Інтерпайп, вони всі працюють вже, щоб environment, щоб не було, так скажемо, по захисту окружаючої середи. Вот. Да, оно есть. Да, оно есть присутнє в нашем житті. Тоже, так скажем, шкідливе, що розрушення йде озонового слоя. Вот. Это все есть. Но оно дійсно буде оказувати вплив. І теж одно із, так скажем, то, що йде глобальне потепління, это, так скажем, причини об'єктивних характера. От, тому що на нашій планеті є поняття циклічності кліматичного впливу. Тобі ж, там, кожен, допустим, 500 тисяч лет йде нагрівання планети, потім йде, там, допустим, той же ледниковий період може наступити і так далі. От. Але є ще суб'єктивне, то, що кожна людина повинна починати з себе. Мені дуже цікавить одна проверб, англійська поговорка «If not I, they who?». Тобі ж не я, а хто же. Кожен ранок я от вважаю, що кожна людина повинна вставати вранці і тому має думати, що я зробив для екологічної безпеки своєї країни. А от що ми можемо зробити, якщо ми підійшли до цього питання? По-перше, так скажемо, питання можу в студії задати кожному із вас, але питання завжди ставлю перед собою, по-перше. Коли ми почнемо диференціювати і сортувати наше сміття? От, розглядати так, пересічну, так скажемо, сім'ю, от, ячейку нашого суспільства. Більше 10 років тому я був в маленькому курортному містечку, от, і вже тоді, це було наприкінці 2010-х років, вже в сім'ї було, стояло 5 видів бачків для сміття. Також було і во дворі кожного будинку стояло 5 видів. Маленьке містечко, чисельністю 50 тисяч населення. Але у них було це в думках. Я кажу, що ви робите? Ні, це сюди, ну, скло, заліза, папір, да, біологічні відходи. От. Все це у них вже було диференційовано. У нас таке, є, по-моєму, в 18-му році прийнятий закон про сортування сміття. Але, мабуть, де може тяжко говорити, але наш менталітет нашого суспільства, нам треба, щоб був біл, тобто, як кажуть, штраф. Да? От будемо штрафувати, тоді, да, у нас во дворах, і у мене во дворі стоїть пластик, скло, решта, по-моєму, папір, да.
Але ми все одно не збираємо, не диференціруємо ці відходи. Поки ми не почнемо, треба почати з себе. Вот. Это должно быть на не рівні законодательному. Я принес там вот то, що в понеділок там озвучивал представители деяких владних організацій, що є затверджена прем'єр-міністром, паном Шмигалем, стратегія екологічної безпеки та адаптації к змінам клімату. Це дуже гарно все. Але поки наше суспільство наче починати з себе. Далі. Менше використовувати спреїв, лаків. По-друге, от, допустим, приймаючи рішення про купівлю нового авто, ви не зациклювалитесь питання? Електромобіль? Ні. Це було б прекрасно, справді. Якщо б не потрібно було б їздити там великі відстані, це, наприклад, зараз я задумуюся над гібридом. От. Поки у нас не буде думки такі, що ми навіть не будемо розглядати, колись я... Потім ще розкажу, щоб поняття газобалонна установка, це взагалі жах. От. Тому воно к нам повинно прийти в суспільстві з нашим розумінням, з нашим менталітетом. Ні одна законодавча база не вирішить питання екологічної безпеки, поки ми не почнемо працювати над собою кожен день. Що ти зробив? Скільки ти висадив дерев? Ні популяризація, ні якась акція, яка йде попасть в рекорду Гіннеса, посадити мільйон дерев там, за одну добу. Ні. Скільки ти, от, кожен день для себе вирішив, я всі став фронт міру перед зеркалом і скажи, що я зробив для країни в цьому напрямку? Зробив. От, і кожен, якщо отримує відповідь, сказати, ні, треба задуматися і треба починати сьогоднішнього дня, от, після цього ефіру, от, далі. Прийнят закон про заборону використання пластикових пакетів. Да, з 10 грудня ми знаємо, що в мережі, торгових мережах це буде заборона, або вони будуть за, так скажемо, гроші продаватися. Ну, опять же, закон прийнят. Як цей механізм буде відпрацьований, допустим, на тих же ринках? Хто буде це контролювати? Ну, це знову ж таки від себе тільки залежить, як ви сказали. Так, да, да, від себе. Можна повернутися, я про це проаналізував, коли ну, узнав цей закон підписаний, що вступає в силу 10 грудня. І, так скажемо, діти колишнього СРСР, у мене лежить на кухні, на столі пачечка печива. Я посмотрел, яка обертка, Рошен, все, зрозумів. Потім згадав, що раніше тільки були паперові пакетики, тобто обвертки, все було в папері. І ми ж як-то виживали. Так, да, є думка, що вирубались ліса, але ці ліса і насаджувались. І ми вважали, якщо посадив дерево, ти посадив до future generation, тобто для наступних поколінь. От. А зараз от, ну, кожен може до свого двору починати і тому інше. Тобто, пан Сергій, ви пробачте, будь ласка, у нас вже ефірний час, проте ви підняли дуже важливу тему про те, що розпочинати треба з себе. Ми про це неодноразово кажемо в нашій ринковій студії. І якщо ми будемо, в принципі, починати з себе, думати про те, що ми споживаємо, що ми використовуємо, можемо потім і змінити трішечки кліматичну ситуацію, залишити її такою, як вона є, хоча б на довший термін. Так, знаєте, Сергій Кислов, так як він каже, моє прізвище – це kiss і love, тобто треба цілувати і любити, я б сказав би, навіть природу в першу чергу. Наприклад, я почав з себе, тому що я сортую сміття вже 5 років. І це прекрасне. Респект. У мене звичка, зранку вийшов, ось такі пакети, і ось порозкидав ці контейнери. Насправді, я почуваю себе прекрасно, і тому що я знаю, що потім клімат, можливо, я зміню невеличку частинку. Я, можливо, до когось і достукаю, ось, а можливо, не достукаюся, тому... Ми ще раз вам дякуємо за ваші поради. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, як завжди, вас здивували. А щоб отримати ще більше позитиву, дивіться прямий ефір з 8 до 11. Не забувайте підписуватись на нас, ставити вподобайку та ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити.